Як тільки у сім'ї народжуються діти, вид та місце відпочинку дорослим доводиться обирати, виходячи з потреб малечі. Адже не всякий відпочинок буде для дітей корисним. Насамперед, слід врахувати вік дитини. Санаторно-курортне лікування медики радять з 5-річного віку. Якщо ви все ж відважились везти на море молодшу дитину, розрахуйте свій час. Такий відпочинок має тривати не менше 3 тижнів, аби дітвора могла звикнути до зміни клімату. Обираючи місце відпочинку, варто врахувати і стан здоров'я дитини. Для дітей, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту, найкраще підійде відпочинок у санаторіях. Якщо ваша дитина хворіє бронхолегеневими захворюваннями, так їх краще лікувати на морі, все-таки озон, все-таки море. Якщо ваша дитина хворіє хворобами лороганів, такими як аденоїди, гайморіти, це також краще зробиться на морі. Вирушаючи в дорогу з дітьми, обов'язково слід подбати і про аптечку з необхідними ліками. Якщо родина планує відпочивати в Україні, значного запасу медикаментів можна не робити, кажуть лікарі. Особливо, якщо у місці відпочинку є аптеки та медичні заклади. Якщо дитина захворіє, лікарі встановлять точний діагноз і можуть призначити не ті ліки, якими запасуться батьки. Проте стандартну аптечку все ж слід взяти з собою. Такі ліки, які попереджують згоряння шкіри, креми різні, будь ласка, це можна брати жарознижуючі ліки, якщо, не дай Бог, десь буде. Непоганими є також креми в аптеках при укусах, при пораненнях, при подряпинах шкіри, якщо десь маленькі якісь нариви є. На сьогоднішній день арсенал ліків і кремів в аптеці досить широкий. Крім того, батькам варто подбати про правильний режим дня. Море і сонце, звичайно, корисні, проте всього в міру. Під відкритим сонцем можна перебувати зранку до 10-ї години та ввечері з 16-ї до 19-ї години, коли сонячні промені не прямі. Проте перш ніж обрати вид відпочинку, варто добре подумати. Можливо, найкращим варіантом для дитини буде літо, проведене у бабусі в селі. А щоб гарантовано не помилитись, про відпочинок для дитини варто порадитись хоча б з дільничним терапевтом.